хоч мене знов нежить, знов на щось алергія у мене. Начебто вже ж і сам я тут хожу, ніхто мені не заважає. Але все одно, от такі вулички Фенло, назва міста. Собака бородатий якийсь, бард носить цей собака. Все, люди сидять. О, зараз отак звідси зроблю оцей будиночок, зніму. Це я знову повернувся на цю вуличку. О, ну і все.